Всім добрий день, друзі. Хочу сьогодні з вами поділитися таким лайфхаком, як не загубити собаку під час війни. Бо вже як загубили, то як би його швидко знайти. Берете, наприклад, що я придумала. Скотч, звичайний листочок бумаги і ошейник. Пишете, наприклад, свій номер телефону. Чітко пишете грубими такими літерами. Ну, я напишу, наприклад, номер телефону. Написали грубими літерами. Можете ще написати своє ім'я. Берете скотч і ошейник. Прикладаєте листок до ошейника. І то все діло гарно замотуєте скотчем, так, щоб воно не відклеїлось. Це якщо у вас немає адресника. Якщо є адресник, це дуже добре, але зараз придбати адресник, то складно. А скотч, я думаю, що є в кожному. Гарно все замотуєте, щоб якщо собака десь намочить, чи десь зачепиться за щось, щоб воно не відклеїлось. Можете написати два номери телефону, свій і ще когось своїх рідних. Так, ну от, дивимось, що у нас вийшло. Ошейник. Номером телефону, заклеєним скотчем, добре зі всіх сторін, що воно якби як промокне, то і номер не повинен би стертися. Ну, пробуємо, вдягнемо, як буде реагувати наш Ремус. Ремус, вилазь. Вилазь, Ремус, вилазь. Дінем тобі ошейник, покажемо людям. О, дивіться, і воно навіть зразу кидається в очі, бо на білій бумазі написано. Хоча в наших собак є ось такі адресники. Тут вказані два номери телефону. Але оце такий вам лайфхак, щоб не втратити собаку. Якщо вже, не дай Бог, він десь втіче від звуків вибухів, чи десь як будете йти, він відірветься, втіче, чи так, як пропаде, то номер телефону є. Я надію, що українці люди добрі і вам подзвонять і скажуть, де ваша собака знаходиться. Все, дякую всім за перегляд, бережіть себе і своїх собак.